Вітаю, шановні. Ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті, справи військові. Будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленко. Вітаю вас, пане Олександре. Вітаю. Слухайте, я вітаю вас особисто. На вашому каналі вже понад 100 тисяч підписників і людей. Ви перейшли цю межу, це добре. Бачите, візити до Парижу, може, спрацювали, чи якась історія. Але, ну, бачите, чим більше людей вас знають, тим більше людей хоче дізнаватися дійсно корисну інформацію. Слухайте, давайте почнемо з цієї історії. У 24-му році, ну, тут, слухайте, ну, і президент про це періодично вже не один раз казав. І, ну, і ми слідкуємо уважно за Балкани. Кажуть, що у 24-му році ось Балкани стануть, слухайте, ну, от я от тільки можу сприймати, але, ну, цю історію як важель. Чийсь важель для дестабілізації. Мені от цікаво, слухайте, невже у Путіна є і от ресурси, щоб розкидати там ту всю історію, і він може впливати? Бо ми от його так якось демонізуємо, на якісь йому повноваження, міфічні якісь можливості даємо, а може це не так? Може я помиляюсь, чи ні? Насправді Балкани, вони завжди були в полі зору для російських спецслужб, особливо якщо ми говоримо про Сербію. Сербія – це взагалі анклав російського ГРУ. І реальна небезпека того, що може щось відбуватися в цій південній частині Європи, вона завжди існувала. Російська агентурна мережа там досить потужна. Якщо говорити тільки про Сербію, то саме за допомогою сербських кримінальних структур російське ГРУ намагалося в Чорногорії змінити владу, влаштувати заколот. Це було своєчасно розкрито, саме цю змову. І були заарештовані, у тому числі, і російські військові розвідники на території Чорногорії. В Косово постійно відбуваються події, які мають дестабілізуючі, на півночі Косово, дестабілізуючого характеру події. І вони керуються не тільки з самої Сербії, з Белграду, а це ще і безумовний вплив Росії, тому що в першу чергу основним елементом, який діє на півночі Косово, є також кримінальні структури сербські, етнічні кримінальні структури. А російські спецслужби, в першу чергу ГРУ, вони завжди намагалися розширювати свій вплив в тій чи іншій країні, починаючи з контактів або з ультранаціоналістичними якимись структурами, проросійського, звісно ж, характеру, або з кримінальними структурами. І тому я не виключаю того, що по іншим на Балканах країнам присутня досить серйозний вплив та мережа російської агентури. Чи буде в них можливість саме спричинити великий вибух, це питання дискусії. Поки що вони жодного разу не досягли своєї кінцевої мети. В Чорногорії вони не змогли змінити владу через заколот, в Косово вони не змогли спровокувати велику різанину, ще одну війну. Тому поки що можна говорити, що вплив є, але результативність цього впливу, ну, така суть. Ну, слухайте, ну всі ж все бачать. Ну, так чи інакше, що він каже, давайте робіть, як я хочу, там закриваємо цю війну, оці території, туди-сюди, бо зараз я буду робити каку на Балканах. Я зробив там, ну, давайте так, по максимуму, я там намагаюся допомагати робити каку на Близькому Сході, я роблю велику каку і воюю зі своїм сусідом, не будете мене слухати, будете допомагати Україні, я зроблю зараз каку на Балканах. В Африці каку, я так розумію, взагалі важко вже зупинити, що там якось поза увагою залишили цю історію. Ну, вже час його прибирати, мені здається. Він який саме. Ну, я не розумію просто на реакцію дійсно Заходу. От ви, от як ви бачите цю ситуацію? Вони є в них вже в стратегії розуміння, що дійсно оця людина вже не потрібна. Там де юре, нам не знаю, не визнавати на наступних виборах його, які там збираються вони проводити. Де-факто прибирати як Усама бен Ладена. Ну, тобто, ця людина дестабілізує півкулі. Півкулі вона дестабілізує, якщо не більше. Що ви думаєте, у них є вже стратегія по прибиранню цього елемента?
Не знаю, але якщо навіть така стратегія є, то офіційно її ніхто не буде визнавати. Окей, ладно, рухаємось далі. Почув вчора я таку історію, не знаю, мені цікава ваша думка. Слухайте, ну, побачив я ситуацію на Близькому Сході, як тільки дві авіаносні групи туди підтягнулися і підводний човен класу Огайо, якось деякі питання знялися. Знялися з повістки, там, і вже інакше хтось відреагував, і Іран, і Хезбала інакше, і всі зовсім інші пісні почали співати. І тут я почув таку історію, слухайте, що ось ні, китайці, якийсь великий дивний ривок вони зробили з армією, якісь у них суперпідводні човни з'явилися, які не пілінгує більше підводний човен Сполучених Штатів, який на сьогоднішній день ось вважають одним з найкращих. Слухайте, мені цікава ваша думка, що там, у них такий великий ривок чи ні? Бо я пам'ятаю, вони робили заяви про переобладнання, переведення, переозброєння своєї армії. Слухайте, от скільки років їм на це знадобиться і паритет? Вони дійдуть до паритету з Сполученими Штатами і НАТО, да, ну, союзниками, там, от, враховуючи зброю, ну, і Російської Федерації, і інших їхніх союзників? Ну, тут не треба рахувати союзників, особливо Російську Федерацію, бо Російська Федерація сама зараз залежна від постачання, ну, наприклад, боєприпасів з Північної Кореї та Ірану. Ну, як можна її вважати якимось повноцінним союзником? Країну, яка розконсервовує старі радянські танки, артилерію і так далі. Ну, таке собі. Китай дійсно має досить потужний військово-промисловий комплекс, це правда. І він дуже швидко оновлюється. А в Китаю достатньо оновлена армія, Національна визвольна армія Китаю. Але тут є ось який момент. Тут я навіть зроблю ось таке порівняння. Коли там Шойгу розповідає, що в російських військах майже 72% новітньої сучасної техніки, а потім вони їдуть на Т-62 в зону бойових дій, то це Шойгу. Що візьмеш з фермера? Йому б оленів розводити, а не армію керувати. Але якщо таку б заяву зробив міністр оборони Китаю, то це б я повірив. Це дійсно так. У них дуже швидке оновлення. Але є один великий важливий нюанс. А Росія, це умовно кажучи, завжди вона себе називала другою армією в світі. Так? От друга армія в світі, все таке інше. Вона стикнулася з таким супротивником, як Україна, яка взагалі не третя, не четверта, не п'ята армія, навіть не в топ-10 армії в світі. Ми завжди знаходились десь в топ-20, хоча я з цим топом взагалі не погоджувався. Але не в першій десятці, це точно. І ми значно на порядок, в рази, мали кількісну, не мали якоїсь переваги або навіть і паритету з Росією. Яка ситуація? Росія зараз деградує саме у війні з Україною. У той час, як Україна все ж таки не деградує, а еволюціонує. Як би складно це не було. І от з Китаєм, чому я вирішив це порівняти? Тому що у Китаю дійсно на сьогодні дуже потужна армія. Але Китай не вигравав в жодній великій війні останні 100-200, а я навіть не знаю скільки років, а в сучасних війнах минулого сторіччя, в жодній великій, саме великій війні повномасштабного характеру. Якийсь локальний там захопити Тібет, ну це таке собі, знаєте, що там у того Тібету взагалі нема армії. Чи погрожувати якимось невеликим країнам, але чи підтримувати якусь війну своїм військово-промисловим комплексом, але загально проти такого супротивника, як США, Китай навряд чи виграє, тому що в нього взагалі нема досвіду. І це буде та сама ситуація, як і з Росією. Ти можеш мати велику армію. Але коли твоя велика армія переоцінює свої можливості і стикається з підготовленою професійною армією супротивника, вона починає втрачати свій потенціал і дуже швидко. Так само і Китай.
Але ми порівнюємо США. А США це не армія, США це не Збройні сили України. Це зовсім інший рівень, кількість, масштаб і так далі. Технології. Отже, Китай у цьому інші. Варіанті він ніколи не створить якогось паритету з США. Ось, він завжди буде в аутсайдерах. Ну, дійсно, багато експертів так і кажуть, що Китай розуміє, вони кажуть, що Китай розуміє своє місце. Так, у тому і різниця, знову ж таки, між Китаєм та між Росією. Китай розуміє, чим може закінчитися пряма велика конфронтація з США. Він послідовний в своїх діях. Він робить ставку саме на розвиток, а там м'яку силу. У той час, як в Росії, такого рівня аналітики вже давно не існує. Основна частина професійних аналітиків, які залишалися в Росії, їх вже давно або нема живих, або вони вже і страждають, ну, скажімо так, підстаркувати маразм. Слухайте, а оці стрибки таємничі, стрибки у їхніх підводних човнах, що дійсно якісь там супертехнології в них з'явилися, що їх не пелінгує підводний флот Сполучених Штатів, я цього не розумію. Я не думаю, що у США немає можливості пелінгувати підводні човни Китаю. Окей. Так, рухаємось далі. Далі у нас, ну, читав я вашу доповідь от стосовно цього, і ми розмовляли шпагату. От лівий берег Дніпра, Авдіївка. Слухайте, і ось там, кажуть, ну що, ну от так дійсно шпагат, така ситуація. Що буде робити ворог? Це ж тільки звідти брати, туди тягти, тоді там буде менше. Або нова мобілізація. Нова мобілізація може бути. От вони вирішать цю історію за рахунок мобілізації нової? Тут питання ось у чому. По-перше, ця мобілізація буде відбуватися тільки після виборів президента, так званих виборів президента в Росії. Тобто це друга половина наступного року. Вона одразу не вийде на якийсь високий рівень, тобто там хоча б треба буде якийсь час на підготовку все ж таки цієї кількості мобілізованих. І результат ми зможемо побачити саме в другій половині 2024 року. Результат цієї мобілізації. А щодо того моменту, яка буде ситуація відбуватися в зоні бойових дій, передбачити дуже складно. Тому що робити якісь прогнози зараз важко, бо є багато факторів, які можуть як негативно, так і позитивно впливати на ситуацію в зоні бойових дій. Я приведу хоча б один такий фактор – Кримський міст. Він зараз неповноцінно функціонує, але давайте собі уявимо, що там через, ну, завтра, так, або через тиждень, або через місяць він взагалі перестане функціонувати. Отже, основна логістична артерія на південь перестає існувати. І усе їх південне угруповання, в першу чергу група військ Дніпро, залишається без матеріально-технічного забезпечення. З групою військ Запоріжжя та групою військ Схід якось ще можна вирішити питання через логістику, наземну логістику зі Сходу. Але все одно це буде неповноцінна логістика, неповноцінне забезпечення. Отже, велике південне угруповання, особливо ГВ Дніпро, вони почнуть страждати від цього і не бути ефективними. І це буде критично впливати на їх можливості утримувати та контролювати захоплені території. І до другої половини наступного року ми можемо побачити, ну, таку собі картину, що росіяни змушені будуть з Херсонської області відійти до адміністративної межі з Запорізькою областю, або взагалі з цієї частини материкового півдня України відійти на півострів Крим. Тобто може бути караул, різні варіації. А це ж караул. Коридор. Різні фактори, і говорити, як воно повпливає, дуже важко. Слухайте, ну це ж караул, там вже ж коридор. Єдине, що у них оця вся історія, ну, вигоріла, оцей ось коридор з'явився суходольний. Все інша історія, там, якщо дивитися ось в бік
бойових дій, там воно ну не просувається так, як вони заявляли. Там, от, якщо тут воно програє, то ну я тоді дійсно не розумію. Єдине, що слухайте, що також ці кажуть, що ну слухайте, Крим, ну такий собі сектор Газа. Сектор Газа, але він для всіх сектор Газа. Що для нас, якщо ми туди зайдемо, я так розумію, ну от як острів Зміїний, воно ж просто острів, я не знаю. Ну і що, вони ну, можуть... Ну так, великий, можу порівнювати з великим островом Зміїний. Так, остров Зміїний, що вони, і що він буде пустий тепер все? Отака вдіївка велика там буде? Ай-яй-яй. Чи ні? Ні, ну ми ж не будемо наносити удари по цивільному так населенню. Так ми ні, а вони? А вони ж наносять. А що... Ну, вони, це вже, що поробиш, це вже їх стиль. Вони будуть робити обстріли цивільного населення, щоб звинувачувати у цьому Збройні Сили України. Звісно, ми повинні цього очікувати, це буде, це логічно. Але інший момент є, він полягає у тому, що коли ми вийдемо до адміністративної межі з Кримом, ми зможемо собі дозволити ешелоновано накривати майже всю територію півострова, якщо тим більше він буде відрізаний від материкової Росії, можемо накривати і виснажувати їх максимально. Ну і на перспективу там велика кількість полонених може бути. Ну якщо мост вже не працює, то вони куди? Якщо вони не встигнуть втекти, то безумовно. Кримське місто на сьогодні – це єдина можливість швидко їм втікти з півострова. Так. Потім це тільки по морю. Але у чому, я завжди говорю, у чому сенс ізоляції? Сенс ізоляції полягає у тому, що перерізається логістика через Кримський міст, контролюється Азовське та Чорне море, ну, наприклад, нашими безекіпажними катерами або протикорабельними комплексами, а також закривається повітряний простір над Кримом. Отже, втікти вони вже не зможуть, якщо будуть там закриті. Їм треба буде робити висновки ну, раніше, аніж все це буде реалізовано. Або ми побачимо дуже швидку мутацію їхньої православної церкви, яка буде за ну, їх якось штовхати, щоб вони ставали цими самогубцями, шахедами. Ну, така каста з'явиться до цього часу. Я не виключаю ось цей момент, такі мученики чи якась така історія. Слухайте, ні, нас... ну ми їх і зараз бачимо, коли воно там поранене десь в полі валяється, і саме собі ну, що воно робить? Воно не чекає, коли його візьмуть в полон, наприклад, а воно собі вистрілює в голову або підриває себе гранатою. Багато таких є випадків, коли вони не здаються в полон. Ну, тому що вони їх залякують. Це також ми повинні розуміти. Вони психологічно залякані. Моральний, психологічний тиск на них відбувається. Їм не тільки історії розказують, що їм тут... Сили оборони України, коли їх візьмуть у полон, їм там будуть пальці відрізати, інші частини тіла, знущатися над ними будуть, тому краще ви себе підірвіть. Але вони ще знають, що коли вони повернуться з полона, теж саме це з ними будуть робити. І їх служби. Спочатку вони з'ясують, при яких обставинах вони потрапили у полон, а це буде відбуватися під знущання то до. Ну, саме під тортурами. Це дійсно так. Так, і наостанок, слухайте, Рамштайн там відбувся останній. Мені цікава ваша думка, щось цікаве на вашу думку там відбулося. А взагалі мені цікаво, у 24-му році, яка, хто буде донором основним зброї, на вашу думку, і яка номенклатура буде, ну, не то, що головною, ну, от вирішальною, невирішальною, от якось, яка буде відігравати основну роль номенклатура? Ну, скажу так, якісь рішення, які були прийняті на Рамштайні, мене взагалі не здивували, я так сюрпризів не побачив, хоча здивувала присутність Валерія Залужного. Це перший раз, коли головнокомандувач Збройних сил України, він був присутній під час такого заходу. Отже, ну, це можна сказати, що дійсно було таким собі сюрпризом. З іншого боку, номенклатура не здивувала, це було очікувано, боєприпаси, артилерія, засоби протиповітряної оборони, питання ППО, вони починають домінувати, особливо напередодні зимового періоду, і зрозуміло, чому саме.
Але якщо ми говоримо про постачальники, я думаю, що США не втратять своїх Не позицій втратять. основного постачальника озброєння Ага. до України і будуть його займати і протягом 2024 року як номер один. А з іншого боку, яка нам потрібна номенклатура, тут питання дуже просте. Вся. Майже вся. Нам потрібно все. Нам потрібно усе озброєння, яке можна використовувати як в обороні, так і в наступі. Артилерія, боєприпаси, танки, ББМ, комплекси РЕБ, установки для розмінування, засоби протиповітряної оборони, авіація. До того треба акцентувати увагу. Я зараз займаю досить жорстку позицію, що нам потрібні не тільки винищувачі F-16, взагалі винищувач, легкий винищувач реактивний, важкий винищувач реактивний. Нам потрібні ще легка штурмова авіація дозвукового типу. Це турбогвинтові штурмова авіація для перехоплення дронів камікадзе, а також легкі ударні гелікоптери, також для перехоплення дронів камікадзе, не для використання в зоні бойових дій, а саме або для патрулювання деяких ділянок нашого кордону біля Білорусі, наприклад, як варіант, або біля Угорщини, недаремно, до речі, це повинно відбуватися. І знову ж таки, в тиловій Україні саме такі підрозділи, такі ескадрилі повинні виконувати функції перехоплення дронів камікадзе, які, як ми бачимо, зараз адаптують свої маршрути, і вони можуть по 6, по 7 годин знаходитись в нашому повітряному просторі, оминаючи саме зони ураження засобами ППО та оминаючи маршрути, які використовують мобільні групи перехоплення. Тому це питання повинно розглядатися більш глобально та об'ємно. Слухайте, от ви кажете, а я вже задумався про цю, про Угорщину. Що ви може, думаєте, що вони от, ну давай так, під приводом захисту закарпатських угорців можуть зайти? Ні, вони на це не підуть. Ні, вони на це не підуть, але для демонстрації підвищеного контролю за цим кордоном, так, це цілком було б прийнятним, щоб відбувалися такі дії. Щоб вони розуміли безпосередньо, що вони з їх кордону, вони знаходяться під постійним нагляд. Просто вони там були. У мене знайомий з початку війни, коли вивозив свою сім'ю, він бачив, там повні ліси були їхніх вояк, техніка, люди. Тобто от на самому-самому початку, коли все тільки починалося. А потім якось відійшли. Але ну, тому що ліси. Це країна НАТО, це для них би могло погано закінчитися взагалі. Ага. А окрім всього іншого, ну давайте так, коли угорська армія взагалі демонструвала якусь боєстатність високу, ну давайте ще угорці щось там будуть намагатися претендувати на наші ліси. У нас горно-штурмові бригади, ну знаєте, таке собі можуть влаштувати. Ай-яй-яй, так. Річну зустріч, також з квітами. Так. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. Дякую. Слава Україні. Героям слава, нашим телечам нагадую, заходьте на YouTube-канал «Жамка та дзвіночка», підписуйтесь на оновлення, з вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.